Традиційно розпочну із хорошого. У ніч проти вівторка, 23 травня, у Білгороді сталася чергова бавовна. Російські ЗМІ повідомили про приліт по офісу ФСБ. На будівлю нібито скинули вибухівку. Удар підтвердив провладний телеграм-канал «Грибар», додавши, що атакували також будівлю місцевого МВС. Бійці Легіону «Свобода Росії» і РДК почали окуповуватися на території Російської Федерації, повідомляють ЗМІ. Станом на зараз евакуювали мешканців 9 населених пунктів Білгородщини. Без світла залишаються 14 сіл і селищ Грайворівського округу. Поки відновлювати електропостачання немає можливості, повідомив Гладков. Тим часом російський добровольчий корпус продовжує операцію деокупації території РФ від путінського режиму та попереджає, що це тільки початок. Тим часом на Брянщині стабільно гаряче. У місті Дядьково горить склад заводу. Пожежу гасять із самого ранку. Цією будовою може користуватись підприємство-розробник оптичних деталей і систем для космічної та військової техніки, підрядник Міноборони. Губернатор регіону про пожежу нічого не повідомляв. Вночі 23 травня росіяни задіяли для ударів по території України 6 іранських шахедів. Їх усіх збили сили ППО. Протягом минулої доби ворог масово обстрілював населені пункти Харківського, Куп'янського, Ізюмського та Чугуївського районів. Пошкоджені щонайменше 14 приватних житлових будинків, господарчі споруди, сталися пожежі. Поранені дві жінки та чоловік. Усі постраждалі госпіталізовані. 61 раз російські окупанти обстріляли мирні населені пункти Херсонщини. Сам Херсон ворог атакував 6 разів. Поцілили російські військові в житлові квартали населених пунктів області, а також у територію і будівлі заводу в Херсоні та підприємства у Береславському районі. Відомо про одного загиблого та 3 поранених. Цієї доби активність наступальних дій ворога на Бахмутському напрямку дещо знизилась. Разом з тим, кількість обстрілів стабільно висока, повідомила заступниця міністра оборони Ганна Маляр. У місті Бахмут бої зменшились, ворог продовжує зачистку районів, взятих під контроль. Наші війська контролюють південно-західну околицю міста в районі Літак. У передмісті тривають бої, ворог намагається зайняти вигідні позиції, але йому це не вдається. На певних ділянках ворог в обороні зазнає великих втрат. По флангах на півночі і півдні від Бахмута в нас є незначне просування. Сьогодні вранці росіяни завдали удару по Торецьку. На щастя, обійшлося без постраждалих. Пошкодили школу, в якій розташований пункт незламності, прибудову до храму і багатоповерхівки в радіусі 100 метрів від епіцентру. За попередньою інформацією, ворог застосовував авіабомби. На Донеччині прикордонники та десантники ліквідували польовий склад окупантів. Окрім ворожого складу з боєприпасами, у повітря злетіли 5 загарбників та вантажівка.